Зроблять кардіограму і виміряють цукор у крові. До одного із дніпровських шелтерів приїхали лікарі. Відтепер відвідуватимуть прихисток щотижня. Лікарі надаватимуть допомогу майже 200 переселенцям з Харківщини, Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Миколаївщини. Як проходить прийом, бачили наші журналісти. Тихо, тихо, дівчатка, не стріляють тут, тихо. 76-річна Ніна Федорівна – переселенка з Креміної, що на Луганщині. Перші обстріли застали жінку в городі, на грядці. Я спіла про полоті, попідсаджувати, що де оставалось. Я здала і сказала, дівчата, щоб був порядок тут, я вернуся все одно. Ну, я вже знаходжусь тут 8 місяців. І хто, значить, ну, там живе, що не знаю нічого, поки зв'язі взагалі в нас немає там. Таких переселенців, як пані Ніна, у дніпровському шелтері з 200. Вони – з Луганщини, Донеччини, Миколаївщини, Херсонщини. Через життя в постійному стресі людям потрібен постійний нагляд лікарів. У всіх, в основному, незалежно від віку, стреси і внаслідок цього усіх спільні скарги, головний біль, болі в грудях. І так, поганий сон, ну, все пов'язано з війною. Раніше за медичними послугами переселенці зверталися до місцевої лікарні. Або ж медики приїздили на виклик за гострої потреби. Тепер вони відвідуватимуть шелтер щотижня. Прохолодно на вулиці, ну, зимка. Зима, що ми хочемо, перше. По-друге, можуть бути труднощі і з транспортом доїхати до певного медичного закладу. Таким чином, найкращим вирішенням цього питання є те, що приїхали лікарі, вони знають, записалися в той день, коли приїжджають лікарі, кому що. Приїхали, подивилися, лікар надав призначення. Сімейний лікар Віктор Одінцов приїздить на огляд не вперше. Пацієнтів консультує, призначає ліки, виписує направлення до інших фахівців. Може й невідкладну допомогу надати. Під рукою завжди аптечка. Обстеження на захворювання серцево-судинної системи, обстеження на захворювання легеневої системи. Так, можемо виміряти температуру, можемо послухати, можемо пропальпувати, можемо зробити кардіограму. У переселенців, які в шелтері, різні захворювання, тож своєчасна та якісна меддопомога – необхідність. Нам допомогли лікарі нашого міста, нам допомогли навіть приватні медичні заклади для того, щоб цих осіб обстежити, надати лікування, оформляли в подальшому декларації з цими людьми, які проживали в цьому шелтері, для того, щоб надавати і далі медичну допомогу. З початку повномасштабної війни через цей дніпровський шелтер пройшли до 5000 людей. Одночасно в прихистку можуть знаходитися до 500. Переселенцям допомагають працевлаштуватися, відновити документи, зробити довідку ВПО, видають і гуманітарну допомогу. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».